Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Де та як можна отримати пільговий кредит на утеплення будинку чи встановлення котла на альтернативному виді палива. Україна ризикує втратити експортні позиції з виробництва меду та продуктів бджільництва на міжнародних ринках. Головна причина – масове отруєння бджіл пестицидами. Видовищні ігри з міні-футболу від аматорських команд з Полтави на Бруклін-арені. Новини Кременчука. Не кількістю, а якістю. Під час пленарного засідання 28-ї сесії 6-го скликання обласної ради депутати спромоглися розглянути лише 10 питань із 59 запланованих. Причина низького коефіцієнту корисної дії у сесійній залі традиційна – це низька явка депутатів. Звично, жару додавали і представники громадськості. Тому зібрання подовго зупинялось на кожному запитанні у дискусіях і полеміці. І все ж голосів у залі вистачило для ухвалення звіту голови обласної ради за рік роботи, затвердження керівників деяких комунальних підприємств, внесення змін до бюджету та комплексної програми соціального захисту населення. Також депутати проголосували за комплексну програму оздоровлення та відпочинку дітей, затвердили виплати одноразової допомоги учасників бойових дій до 9 травня. Подробиці у сюжеті. На початку засідання у залі була 100% одностайність. Керівники області вручали ордени за мужність родинам бійців АТО – Євгенія Юденка та Руслана Рущака, яких нагородили посмертно. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! І вже після урочистостей стало зрозуміло – депутати просто фізично не встигнуть розглянути увесь порядок денний. До першої перерви о 12-й годині ухвалили рішення лише по двох питаннях. По-першому, затверджені керівників комунальних закладів слово взяли громадські активісти. Вони висловили недовіру керівникові обласного центру здоров'я Ніні Дурдикулієвій та головному лікареві обласного наркодиспансеру Ігорю Мацицькому. До пана Мацицького є ряд запитань, і правоохоронні органи підтвердять цю інформацію, що за останні місяці 2014 року було порушено близько 21 справи кримінальної по виносу наркотичного засобу метадону з сайтів замісної терапії. Питання по двом кандидатурам депутати з різних подач переголосовували тричі – безрезультатно. Після чого два медичних заклади залишились без офіційних керівників. Далі депутати заслухали звіти про річну роботу голови обласної ради, говорили про наболіле і керівники обласної міліції та прокуратури. Якщо до Петра Ворони запитань не було, то у міліціонерів почали розпитувати про їх проблеми. Наскільки, скажімо, ті ж дільничні міліціонери забезпечення автотранспортом і паливно-мастильними матеріалами для виконання своїх функцій? Це питання вирішується МВС за рахунок перерозподілу коштів і направлені в тому числі для участкових інспекторів міліції. Питання дозволів на розробку надр цього дня депутати не встигли розглянути. І все ж без уваги проблема не залишилась. Зокрема, Степана Бульбу зацікавили переговори між керівництвом області та одним із видобувних підприємств. Надання права голові обласної ради підписати угоду із публічним товариством «Укргазвидобування» щодо так званої співпраці. Я вважаю, що таке важливе питання необхідно розглядати саме на сесії. Давайте не починати тут передвиборчу кампанію. Да? На президії були чіткі зауваження щодо до цієї угоди. Ми її відізвали для допрацювання. Зараз допрацюємо, знову внесемо на президію обласної ради для узгодження доручення голові ради підписати цю угоду. Після того, як тричі не ухвалили виділення коштів для аеропорту Полтава, проголосували за перенесення цього і решти питань на наступну частину сесії, яка відбудеться 14 травня. Я думав, що буде гірше. Я думав, що взагалі не буде кворуму і сесія не відбудеться. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день отака є явка депутатів фактично по всіх обласних радах. Але сьогодні на сесії обласної ради все-таки був кворум. І ми прийняли ті найважливіші питання, які необхідні для життєдіяльності області. Із саботажниками обласній раді будуть працювати, пообіцяв Петро Ворона. Якщо ти пішов депутати, і від твого голосу залежить рішення, яке дуже важливе для розвитку Полтавської області, звичайно, треба сидіти і голосувати, і в залі висловлювати свою точку зору. Не ногами. Розумієте? І приїжджати на сесію. І 119 депутатів, 79.
40 чоловік не приїхало. Я думаю, що ми обов'язково опублікуємо список тих депутатів, які були. Я опублікую і 79 будемо публікувати, і ті, які були під кінець сесії. Ну, люди повинні знати своїх обранців, як вони працюють в вищому представницькому органу Полтавської області. Про соціально-економічний розвиток Комсомольська у вступній доповіді розповів міський голова Сергій Супрун. Він зазначив, що навіть за складних соціально-економічних умов в Україні місто має стабільне наповнення бюджету і перспективи розвитку. Завдяки успішній роботі бюджетоутворювальних підприємств Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів бюджет Комсомольська сьогодні становить понад 430 мільйонів гривень на рік. Податки цих двох потужних промислових підприємств сягають майже 70% від загальної суми надходжень до міського бюджету. Нині Комсомольськ посідає перше місце не тільки в області, а й в Україні за багатьма показниками соціально-економічного розвитку. Соціально-економічний розвиток Комсомольська у вступній доповіді розповів міський голова Сергій Супрун. Він зазначив, що навіть за складних соціально-економічних умов в країні місто має стабільне наповнення бюджету і перспективи розвитку. Завдяки успішній роботі бюджетоутворювальних підприємств Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів бюджет Комсомольська сьогодні становить понад 430 мільйонів гривень на рік. Податки цих двох потужних промислових підприємств сягають майже 70% від загальної суми надходжень до міського бюджету. Нині Комсомоль займає перше місце не тільки в області, а й в Україні за багатьма показниками соціально-економічного розвитку. Ми маємо перше місце серед міст обласного значення та й України по рівню середньої заробітної плати, яка на сьогоднішній день складає 4737 гривень. Це на 49% більше від середнього показника по Полтавській області і на 36% більше від показників в цілому по Україні. Полтавський та Єристівський ГЗК відіграють також значущу роль у покращенні умов життя мешканців Комсомольська. Між міською владою та підприємствами укладено угоди про соціально-економічне партнерство щодо додаткового фінансування, яке йде на утримання та реконструкцію об'єктів галузей охорони здоров'я, освіти, фізкультури і спорту та культури. Сума додаткових коштів, які отримує місто завдяки такому партнерству, складає майже 50 мільйонів гривень на рік. Сергій Супрун подякував народному депутату Константинові Живаго та голові правління ВАТ ПГЗК Вікторові Лотоусу за активну співпрацю із міською владою та соціальну відповідальність підприємств. Міський голова вручив Константинові Живаго відзнаку «Почесний громадянин Комсомольська» та трендовий подарунок – вишиту сорочку. Народний депутат України Костянтин Живаго на нараді адміністративно-господарського активу зауважив, що група «Ферекспо» є великим інвестором в економіку України і Полтавщини, зокрема. За 2014 рік обсяг реалізованої продукції промислової склав більше 13 мільярдів гривень з ПДВ. Це стосовно курсу, який був в середньому менше, ніж 12,95 по року 2014-го, тобто це більше мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Тобто по сьогоднішніх цінах і в цінах цього року, і по курсах цього року, це, ми сподіваємося, буде більше, ніж 20 мільярдів гривень. 20 мільярдів гривень – це відповідно майже 1,3 або 1,4% валового внутрішнього продукту всієї країни. Обсяг інвестицій в розвиток Полтавського, Єрсівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів наразі сягає 717 мільйонів доларів. Це найвищий показник на Полтавщині. На завершення наради голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко зауважив, що вражений результатами ефективної роботи підприємств групи «Ферекспо» і їхньою співпрацею із територіальною громадою. Україна – один із світових лідерів з виробництва меду та продуктів бджільництва. Однак сьогодні ми можемо втратити свої експортні позиції на міжнародних ринках. Головна причина – це отруєння бджіл агровиробниками, які постійно обробляють свої поля пестицидами та отрутохімікатами. Масштаби цього лиха подекуди вражають. Так, минулого року на Полтавщині загинуло більше тисячі бджолосімей, з них 800 у Хорольському районі, 350 у Машівському, 150 у Глобинському. Причому це лише офіційні цифри втрат тих бджолярів, що звернулися зі своєю бідою до обласної спілки пасічників. Але ж звертаються далеко не всі. Тож як зберегти бджіл, обговорювали на всеукраїнській селекторній нараді сюжети з полтавської студії.
Допоки живе бджола, живе людство. Проте через постійну обробку агровиробниками полів пестицидами та отруту хімікатами ці комахи-трудівниці масово гинуть. Якщо зазвичай пасічник бере з бджолиної сім'ї до 100 кілограмів меду за сезон, то зараз лише 20-30 кілограмів. Пасіка для більшості бджолярів – джерело засобів для існування. Для них загибель комах – велика втрата, а то й взагалі розорення. Сьогодні мені телефонували з Семенівського району, із інспекції захисту рослин. Керівник телефонував, говорила, що сьогодні вже ось 3 дні, як сипляться у людей бджоли. Проводився якийсь обробіток буряка, мов би земля чорна, але отруєння йде, невідомо з яких причин. Тиждень назад мені телефонували, в Лофицькому районі йде отруєння бджіл. Відповідно до законодавства, за 3 дні до обробки поля хімікатами аграрій зобов'язаний попередити пасічника про свої наміри. Бджоляр за цей час має перевести вулики в безпечне місце або зачинити комах. Обробляти поле повинні у нельотний для бджіл час – увечері чи вночі. На практиці ж багато аграріїв просто нехтують цими попередженнями, а тим самим і вимогами закону. Біда в тому, що пасічники не вірять в ніякі правосуддя, не вірять в тому, що вони виграють, тому що в основному землями керують великі холдингові компанії, які сильні. Ми проти них ніщо, як букашка. І вони, звичайно, знають, що ніде вони, ні в яких судах вони цього не доведуть. Для України важливо зберегти експортні позиції з виробництва не лише меду, а й соняшникової олії, наголошують у Міністерстві агрополітики та продовольства. Ми експортер номер один в світі. Тож для наших виробників соняшнику і соняшникової олії надзвичайно важливо, щоб була взаємна кооперація з усіма нашими пасічниками. Ми надішлемо лист на всіх заступників голів обласних державних адміністрацій з питання ПК щодо проведення превентивних робіт з отруєнням бджіл пестицидами та агрохімікатами. При Міністерстві аграрної політики та продовольства планують створити робочу групу з розвитку бджільництва. Пропозиції до проекту чекатимуть від кожної області. 14 жовтня 2014 року Верховна Рада України ухвалила новий закон про прокуратуру. За це рішення проголосувало 316 народних депутатів. Закон набрав чинності рівно через півроку. Про новації в роботі прокуратури під час брифінгу розповів обласний прокурор Ян Стрелюк. Із самого початку цей закон називали революційним, оскільки його ухвалення є частиною імплементації угоди про асоціацію із Європейським Союзом, і він наблизить Україну до Європи. Цим законом прокуратуру позбавили загального нагляду, способу роботи, який залишився з радянських часів, коли прокуратура мала безмежні повноваження і могла перевіряти будь-які державні і приватні установи та виявляти розтрату. Тобто прокуратура втратила повноваження проводити перевірки порядку нагляду. Основна роль у виконанні таких завдань відводиться тепер профільним органам державної влади. І, на жаль, на сьогодні така ситуація в Україні, що і контролюючі органи не мають права проводити перевірки згідно постанови Кабінету міністрів України, і деякі профільні державні органи для проведення відповідних перевірок до цього часу не створені. Другою важливою новацією, на думку Яна Стрелюка, є позбавлення прокуратури функцій досудового слідства. Серед інших важливих моментів Ян Стрелюк назвав створення 2 органів, які займатимуться прокурорським самоврядуванням. Вони допомагатимуть підбирати кадри, здійснювати контроль за роботою прокурорів. Під час брифінгу Ян Стрелюк також розповів про хід найбільш резонансних справ, серед яких і вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва. Що стосується Кременчука, якщо ми відверто розмову ведемо, ті от особи, також не можу я назвати прізвище, тому вони мене в суд потягнуть всі. Да? Але ми всі знаємо про ваших колег, телерадіокомпанія «Візит». Да? Ми знаємо, хто обвинувачений у кримінальному провадженні по вбивству і судді Лободенка, і колишнього міського голови Бабаєва. Так от, ці всі особи здійснили виїзд останній на мікроавтобусі з міста Кременчука, саме від приміщення цієї телерадіокомпанії. Розумієте? Що стосується місцевих полтавських, також я з усіма спілкуюся. У кожного є своє особисте питання. Тут кулуарно вони можуть розповідати все, що завгодно. Потім вони приходять, одна особа до мене на прийом особисто, я по одному здійснюю, якщо є громада, хоче колективне звернення, будь ласка. І потім приходять кожен окремо з своїм якимось, звиньте, шкурним питанням. Тому, я ж, на жаль, не можу задовольнити всі потреби. Тому там закрити автозаправочну станцію,
Я вже втомився пояснювати, що це не повноваження і не компетенція прокурора. Якщо є у вас питання, будь ласка, звертайтесь до суду. І це саме прерогатива і компетенція суду. Не втрачає гостроти питання національної енергетичної безпеки України. На брифінгу в Полтавській облдержадміністрації обговорили тему технічного переоснащення житлових будинків. Держава стимулює українців економити паливно-енергетичні ресурси. Для цього розроблено механізм державної компенсації на заходи з підвищення енергоефективності та енергозбереження у житлових будинках. Кабінет міністрів України переглянув державну цільову економічну програму енергоефективності. Зокрема, нині серйозний акцент зроблений на розвитку сфери виробництва енергоносіїв з відновлювальних джерел енергії та альтернативних видів палива. А ще стимулювання населення до впровадження енергоефективних заходів шляхом відшкодування частини суми кредиту, залученого на придбання енергоефективного обладнання та або матеріалів. Держава заохочує як фізичних осіб, так і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельні кооперативи. Раніше компенсація була тільки у випадку із заміною газових котлів на такі, які використовують альтернативні види палива та енергії. Зараз ця програма доповнена переліком в частині фізичних осіб, крім котлів. Тобто це для багатоквартирних житлових будинків. Це радіатори опалення з терморегуляторами, це вікна з двокамерними ефективними склопакетами, енергозберігаючим склом і вузли обліку води, гарячої, холодної. У житлових будинків садибного типу це рекуператори тепла, вентиляційного повітря, це матеріали для утеплення стін, дахів, підвальних приміщень, горищ, це теплові насоси і це сонячні колектори. На відшкодування частини суми кредиту в річному державному бюджеті закладено 344 мільйони гривень. Компенсація позичальнику виплачується одноразово у розмірі від 20 до 40% суми кредиту, але не більше як 10 тисяч гривень за одним кредитним договором. Кредитування здійснюватимуть три державні банки – Ощад, Укргаз і Укрексімбанк. Максимальна сума кредиту – 50 тисяч гривень, мінімальна сума кредиту – 1000 гривень, срок кредитування – до 3 років. Відсоткова ставка 25% річних на залишок кредиту, мінімальний початковий внесок, тобто те, що своїми коштами повинен продавцю сплатити громадянин, 10% від вартості, від суми, яка вказана в чеку. Одноразова комісія 3% за видачу, за надання кредиту, без щомісячних комісій. І у держави, і в звичайного українця завдання одне – зекономити в ці непрості часи як гроші, так і паливно-енергетичні ресурси. Тому полтавцям варто детальніше ознайомитись з новою ініціативою Кабінету міністрів України і ухвалити для себе правильне рішення. Другий рік поспіль мешканці багатоповерхового житлового будинку у Полтаві, що по вулиці Юрія Кондратюка, 7, б'ють на сполох. У їх підвалі течуть водопровідні труби та каналізація. Мешканці будинку запевняють, неодноразово зверталися до міської влади, проте реальних дій не бачили. Жартують, що вже готові навіть відкрити у себе у підвалі платний басейн. Лише після того, як мешканці будинку звернулися до редакції обласного телебачення, комунальні служби вирішили нарешті провести належний ремонт і усунути аварію. Деталі у сюжеті Олександра Добріцова та Костянтина Яхновського. Всім говорить о том, що пишеться, но не делается. А теперь повернем направо. У нас лужа уже целую неделю. Через стенку щитовая целого дома. А под домом идет высокое напряжение. Под домом находится силовой кабель. Мешканці будинку стверджують, що труби течуть вже кілька років поспіль і майже в усіх під'їздах житлового будинку. Ми спускаємося в підвал, п'ятий під'їзд, де в нас центральний узел управління. І оце у нас постійно тече, молоді люди. І оце ми так живемо. Потім ми визиваємо комісію, щоб нам травили комарів, мошку. Оце каналізація, ви розумієте? Оце все в нас тече. Це просто ужасно. Там є лампочка, можна туди. Ось гаряча вода біжить. Постійно, ніхто нічого не робив тут, де узел управління. Годами. У нас це так відбувається кожен рік. У нас забиваються постійно каналізації. Дворовки. Они дорастают до такого уровня, что уже просто течет на улицах это все. Мы этим всем дышим.
Помимо того, это все идет запах, это все идет в квартиры. Мы не можем находиться в квартирах, потому что задыхаемся, это идет сера, это идет все, вот этот неприятный запах. Есть дети маленькие, которые тоже это все вдыхают, и потом у нас, почему у нас дети болеют, это даже взрослые почему болеют. ЖЭК на это ничего у нас абсолютно не реагирует. Мы начали звонить Водоканал, мы начали звонить в горосполком, просить диспетчера, помогите нам это сделать, все. Они да-да-да будут, мы от сьогодні будемо, це у нас тянулося вже більше тижня. Олена переконує, за допомогою до міської влади та комунальних служб зверталися щороку. У відповідь чули лише одне – чекайте ще трохи. Це ЖЕКовський дом, ЖЕК номер 2. Правда, вони міняються, як перчатки, непонятно, хто кому должен. Цены увеличиваются, работы не проводятся, канализация бежит, вода бежит. А через стеночку у нас бежит горячая вода. Так что у нас полные души, полные то, что хотите. ЖЕКовський сантехник сказал, ну текло, еще день потерпит. Ну а дальше будем ждать. І дочекалися. Лише після того, як мешканцям багатоквартирного житлового будинку відрвався терпець і вони звернулися до нашої редакції, комунальні служби нарешті теж відреагували. Як повідомила прес-служба Полтавської міської ради телефоном, комунальники вже кілька разів виїжджали на місце аварії і труби вже не течуть. Мешканці підтвердили, ремонтні роботи розпочалися, проте лише в одному під'їзді. Газеті «Зоря Полтавщини» вже 177 років. У цього видання чимало усталених традицій, серед яких і організація легкоатлетичної естафети. Цьогорічне змагання було також присвячено 70-й річниці завершення Другої світової війни. А першочергове завдання естафети – це залучення молоді до занять легкою атлетикою. Всеукраїнська громадсько-політична газета «Зоря Полтавщини» пропагує розвиток фізкультури та здорового способу життя не тільки на своїх сторінках, а й організовуючи спортивні заходи. Ця легкоатлетична естафета проводиться 67-й рік поспіль, тобто це вже стала усталена традиція для «Зорі Полтавщини». «Зоря Полтавщини», незважаючи на фінансову скруту, намагається берегти цю традицію. Традицію зберегти вдається, зокрема й тому, що завжди є небайдужі та готові допомогти. А молодь ніколи не відмовиться від можливості побігати та позмагатися між собою. Щороку в нас збирається близько 700 учасників. Це представники усіх навчальних закладів нашого міста. Це молодші школярі, старші школярі, вузи, технікуми, професійні технічні училища. Здобути перемогу хочеться усім. Новачки на естафеті – не виняток. Прийшли сюди на естафету перший раз. І ми дуже хочемо перемогти. І ми переможемо. Мені здається, тут багато сильних суперників, але ми теж будемо старатись. І все буде добре. Усі команди, залежно від віку, розподілили на декілька груп. Перемоги у шести номінаціях здобули вихованці гімназії номер 9 та 17, політехнічного коледжу, професійного та електрорадіотехнічного ліцеїв і Полтавського національного технічного університету. Я за здоровий спосіб життя, я хочу, щоб наша команда перемогла і щоб всі розуміли, що спорт – це запорука життя. Головне – згадувати про легку атлетику не тільки в дні змагань, а щодня займатися спортом. Тоді і здоров'я буде міцним, і перемога в естафеті наступного року гарантована. Далі прогноз погоди, інформація на правах реклами і новини Кременчука. Навіть в області очікується мінлива хмарна погода. Уночі без опадів. Вдень чекайте дощу із грозами. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 5 до 10 градусів із позначкою «плюс», вдень від 17 до 22 градусів тепла. Температура повітря у Полтаві вночі від 8 до 10 градусів вище нуля, вдень від 18 до 20 градусів із позначкою «плюс».